Польща запроваджує нові правила для заробітчан. З 1 січня за дозвіл на роботу в цій країні доведеться платити. Безкоштовні заяви доручення польських працедавців, які діяли досі, скасують. Дозвіл коштуватиме 30 злотих або ж 7 доларів. За сезонну роботу платитимуть ті, хто заробляє у садівництві, туризмі та харчовій промисловості. Крім того, іноземець не зможе перебувати у Польщі довше, ніж 9 місяців на рік. Таким чином, польське трудове законодавство адаптують до стандартів Євросоюзу.